Перший крок до кар'єри офіцера Збройних сил України зробили сьогодні 4 дніпровських школярі. Хлопців з родин учасників АТО відправили до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. І якщо вони успішно пройдуть медичну комісію, у самому закладі матимуть чудовий шанс стати професійними військовими. Крім батьків, молодих людей проводжала і наша знімальна група. З понад 30 дніпровських конкурсантів на навчання до Київського військового ліцею відібрали 4 кандидатів. 15-річні хлопці і досі не можуть повірити, що їм так пощастило. Та взагалі, я зараз до сих пор не вірю в це. Так повезло взагалі по-крупному, аж заїкаюсь. Майбутні ліцеїсти походять з родин військових, тож із самого дитинства хотіли стати офіцерами. Мій папа став воєнним. І от це від нього вже я захотів. Просто я горжусь тим, що мій папа воєнний. Я з нього беру примір. І от по його стопам хочу пойти і теж стати воєнним. Я з дитинства мечтав стати воєнним, стати як батько. Хлопці хоч і нервують, та мотивації у них вдосталь. Це, по-перше, дисципліна. Вона зробить з мене мужчину. Настоящого. І тому що це велика честь, можливість. Поступить в такое престижное военное училище, как Ивана Богуна. Молоді люди впевнені, зможуть подолати будь-які складнощі, що чекають на них попереду. Я не боюсь поступати в это военное училище. Я не боюсь потом проходить этот военный путь. А от їхні батьки все ж нервують. Кажуть, відпускати 15-річних хлопців у інше місто страшновато. Більше хвилювання, само собою, тому що дитина з дому уходить на довге время. Тобто у нас ще не було такого, щоб він так надовго кудись відлучався. Хвилююсь, щоб у нього все вийшло, щоб хорошо вчився, був прикладом для однокурсників. Та все ж дорослі пишаються своїми синами. І те, що з усіх кандидатів обрали саме цих хлопців – результат довгих та важких тренувань. Це гордість, звісно. Вважаю сина за його рішення. Це дійсно поступок настоящего мужчины – зв'язати свою життя з воєнною службою. Тому гордість і надія, що він все-таки стане офіцером в нашій сім'ї, старшої прапорщики. Думаю, що він вивчиться, стане грамотним, мужественним офіцером. Да я взагалі горжусь ним, що пішов отак, не боячись. Готовився, дійсно він готовився, він до сих пор атлетикою займається. Тайквондо, молодчина, він в мене умність. Звісно, підказував йому, що не тільки спорт, треба і навчатися. Щоб достичь чого-небудь. Аби потрапити до військового ліцею, до конкурсантів було 3 вимоги. Бути дитиною учасника бойових дій, мати відповідний рівень освіти і стан здоров'я. Адже попереду у дітей медкомісія у Києві, а у випадку вступу – важке навчання. Тут підйом, зарядка, стройові огляди, тренування, потім тільки загальна освітня програма. Додатково діти будуть виходити на полігони, вчитись військовій справі. Взагалі це дуже цікаво. Для мальчиків це дуже цікаво. Відправити хлопців до престижного військового ліцею стало можливим завдяки сприянню обласної ради. Ми дуже хочемо підтримати такий суспільний сьогодні тренд по поновленню поваги до Збройних сил України. І саме професійні військові повинні бути основою сильної української армії. По завершенні ліцею хлопці планують вступати до військових вишів. А посадовці, зі свого боку, пообіцяли і надалі сприяти навчанню дніпровської молоді у престижному закладі. Антон Машуло, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.